Всім привіт, друзі! В ефірі програми «Годі читати Біблію». Сьогодні будемо говорити про саму Біблію, про те, як правильно будувати свій час з Творцем і як на власному досвіді ми можемо ділитися з тим, як воно буває вдало, не дуже вдало, і хто має приймати участь у вашій таємній кімнаті. В мене в гостях Міша Фєр, мій класний друг, хороший, дуже люблю цю людину. Дякую, дуже приємно. Міша, рада, що ти прийшов до мене. Ти знаєш, про що ми будемо говорити. Так, і, мабуть, так, для того, щоб народу, який дивиться це, було трохи зрозуміліше, як взагалі приходить твоя таємна кімната, да? З чого ми будемо сьогодні витягувати якісь істини, да? З власного досвіду. Розкажи, будь ласка, як ти читаєш Біблію, як приходить твоя таємна кімната? Насправді, я вже завис на тій фразі, що я твій друг, і це дуже приємно, дуже тобі дякую. Угу. Дякую за запрошення. Як проходить моя таємна кімната? Насправді, немає одного якогось стандартного підходу у мене. Це пов'язано і з тим, що ритм життя такий досить у мене спішний, і пов'язано з тим, що я взагалі людина, яка любить динаміку, тому для мене щось однакове стає не цікавим. А я люблю Біблію і розумію, що вона любить мене, тому нам треба завжди щось нове в стосунках. І іноді це буває, у мене був цілий період часу, декілька років підряд, коли я дуже любив читати різні плани читання і не робити це самотньо або самостійно, а робити це з іншими людьми. Відразу йде обговорення там, зазвичай це відбувається в мене до роботи, там зранку люблю це робити, або вже коли приїхав на роботу, тому що я живу в одному місці, їду на роботу майже 2 години. От, останній час, не прям довгий, але не знаю, не можу сказати, скільки відрізок часу, я насолоджуюсь слуханням Божого Слова. Я собі включаю в машині, і в мене просто, я їду з Ірпіня, вже зараз можна сказати, я живу, з Ірпіня аж на лівий берег на роботу. І це завжди 2 години майже, ну, годину 20, годину 30, скільки часу там, кожен ранок. І я включаю собі Біблію зазвичай і слухаю. За рахунок того, що я за кермом, я не можу багато там якби щось нотувати, тому зазвичай це відбувається, коли приїжджаю на роботу. Тобто я там десь повертаюсь. Що я можу зробити за кермом, це помітити собі віршик, який мені зайшов кольором, і звернути на нього увагу. Іноді навіть, ну не іноді, завжди я це роблю, коли приїжджаю на роботу, я прописую, що там собі взяв, і хтось там, можливо, в інстаграмі фоловить, то вони знають, я там буваю, там сторіс роблю на цю тему, яку там по-особливому зайшло. Ось, тому таким чином, якщо коротко. Прикольно, що люди дуже різні, тому що я, не дивлячись на те, що я музикант, я взагалі не можу сприймати Біблію в аудіо форматі. Ну я просто, я дуже гублюся, тому що я зануда 10 з 10. І типу, мені потрібно прям типу, нотувати, все записувати, інакше воно в мене просто типу, ну, тліє перед очима. Тому, але то я, то ти. А я навпаки, прикинь, я от читаю, ну от, і буває, типу, я не знаю, чи то на пам'ять вже багато чого знаю, просто якось прочитаю. Коли слухаю, що? Він це сказав? Серйозно? Це слово там використовує? Опа, стоп. І такий починаєш дивитись. Тому це, ну, мені дуже прикольно слухати останні, бо це щось нове для мене слухати. Я раніше дуже мало слухав Біблію, майже ніколи навіть. А зараз є вже хороший переклад українською, і він записаний на аудіо. Здається, навіть я ще не питав у нього, але мені здається, мій друг, який професійно займається начіткою голосу, якщо не помиляється, Славік. Я в нього запитаю, але голос такий прикольний. І ти її слухаєш, ну коротше, тому для мене по-особливому виділяються певні тексти і слова, саме коли слухаю зараз. Слухай, ну я останнім часом, коли я часто задаю це питання, тому що в нас так чи інакше програма з цим зв'язана, я ну, не часто чую відповідь стосовно молитви перед тим, як перед твоєю таємною кімнатою. І тоді, от таке просто питання до тебе. Як ти вважаєш, яка роль Святого Духа? Про нього дуже рідко згадується в баптистських церквах. Я знаю 2 книжки тільки на цю тему. Забути Бог і що ще? Забути Бог і ще якесь щось там. Я забув, як воно називається, але я знаю тільки 2 книжки про це. Про Духа Святого в цілому, який я бачив. Ну, і це я навчався в семінарії досить довго. Ну так, да, так. Я просто, для мене виникає воно органічне питання. Якщо ми такі всі типу, самостійні, да, то яка, як оцінювати роль Святого Духа під час моєї таємної кімнати і взагалі, чи має він там бути присутнім? Ну, ми розуміємо правильну відповідь, але якщо ми віримо в те, що типу, має, ну яка його роль от в цьому процесі? Я би, мабуть, все-таки розділяв ці теми, бо ти почала з теми читати слово, а потім про таємну кімнату. Тобто, я би так сказав, не кожна таємна кімната – це читання слова, і не кожне читання слова – це таємна кімната. Тобто, тут треба розділяти. Якщо ми вже пройшли в тему таємної кімнати, то, як на мене, ну там нема тобі що робити без Духа Святого.
ну, в цій таємній кімнаті. Тому що Біблія, вона декілька разів, до речі, не дуже багато говорить. І взагалі Біблія, вона не сильно відділяє Духа Святого як окрему якусь особистість трійці. Тобто, з Бог робив, там він говорить про створіння, там ми робили, там ми маємо на увазі, там є трійця. І якби конкретно, чисто про самого Святого Духа, в Біблії не так багато текстів там. От, але я думаю і вірю щиро, що якраз його роль, одна з головних, якщо розібратися, яка роль Духа Святого в житті віруючих людей, або поки він на землі, з церквою, то це якраз допомагати тлумачити Слово Боже. Тому нам не відкривається воно отак от. Тобто будь-хто прочитав Слово, він не може зрозуміти самостійно. Більш того, Біблія говорить, здається, в Коринтянам, що душевна людина духовних речей не може розуміти. І я думаю, тут якраз іде про мову або про зв'язок з Богом, і Дух Святий це робить. Він дає нам це розуміння. Тому коли я думаю про таємна кімната – це ж якби час спілкування з Богом, молитви, Дух Святий – це Бог. Тому однозначно ти там з ним. Таємна кімната – це не означає, що ти від всіх відділився. Ти відділився від всіх, але з'єднався з Богом. Тому тут я не бачу іншої тоді навіть причини, втрачається тоді сенс в тій таємній кімнаті, якщо там немає Духа Святого, який спілкується з тобою, бо ми знаємо, що він втішитель, ми знаємо, що він той, хто десь докоряє, наставляє, навчає нас і дає розуміння тексту. Або, наприклад, от, коли в мене є якісь випробування в житті, то найлегше це вирішити якраз з Богом, бо я питаю, що мені робити, як себе вести, як реагувати, як, ну, про що думати. І дуже часто завдяки якраз Богу, і вірю саме Святому Духу, я отримую чітке розуміння, що відбувається, і навіщо воно відбувається, от, і що з цим всім робити. Ну, виправ мене, якщо моя теза буде хибною, але мені здається, що моє покоління, включно зі мною, і мені здається, що ми не вміємо читати Біблію. Ну, ми не вміємо її читати, тому що нас не вчили. Оця от єдність між Святим Духом і мною під час читання або під час таємної кімнати. Моя таємна кімната завжди включає читання. Дай вгадаю, де, що можна? Вибач, що перебуваю. Тебе не вчили читати Біблію, але тебе вчили технікам, що працює, як це треба робити. Так. Я думаю, що в цьому є помилка. Ну, якщо я десь правильно зрозумів, куди би ти вела, якщо ні, то ти вже мене тепер виправляй. Нас навчили багатьом технікам. Нам приводили в приклад, зазвичай, там, якихось великих мужів віри, експердженів і всіх класних, хто вставав 5 ранку чи 4 ранку. Ніка Вучича, це обов'язково. І других братів, які ближче до нас, там, не знаю, Володя Мільчук часто, я знаю в нього в інстаграмі, як він читає Біблію, яка вона вся там помальована, пописана, і ти десь техніку розумієш, а за рахунок якої сили це відбувається, не розумієш. От, да, я до цього тому виведу. Мені здається, що ми перехилились, наш літачок отак зараз летить, знаєш, тобто ми розуміємо, у нас десятки варіантів, як читати Біблію, які питання задавати, герменевтика правильна, ще там щось правильне, знаєш, але до кінця ми не розуміємо, що саме розуміння тексту приходить не завдяки техніці, якщо ти якою ти робиш, а завдяки присутності Святого Духа і твоїх з ним стосунків. Я просто думаю, що оці всі техніки, ти все правильно сказав, вони дають у нас є дуже багато інструментів, але чи можна сказати, що якщо ми не залучуємо до цього Святого Духа, а я так розумію, що ми маємо його запрошувати в цю кімнату. А вже ж, якщо там в тебе все окей, і ти 100 на 100 з Богом, 24 на 7, можливо, це не буде ритуально. Таких людей не існує. Да, ну, це типу, така, якщо так. Але от щодо мене, я розумію, що в якийсь момент мені потрібно сісти, зупинитися і запросити сюди Святого Духа, тому що я іноді починаю читати, знаєш, в такому, як нон-стоп, ну, у нас цей режим такий, турборежим, особливо у служителів. Ага. Ну, є тут небезпека, і погоджуюсь, це так, але є небезпека зараз, і навіть глядачі можуть сказати, що означає запросити Духа Святого читати Біблію. Де він дівся? Він же ж був. Бо Біблія стверджує, що ми храм Духа Святого, він живе в нас. Тобто ми маємо печатку Духа Святого, ми віримо, що це відбувається під час спасіння, можливо, покаяння. Там. Знову ж таки, тут зараз ми зачепимо з тобою такий пласт богослів'я, різних церков, навіть одної самої деномінації. Але ми стверджуємо, що текст Біблії нас навчає, що ми храм Духа Святого, він живе в нас. Питання, куди він дівається, чи що відбувається, якщо читаю Біблію механічно і не до кінця щось там її розумію. Він зі мною читає чи ні? Біблія нас навчає дуже хорошим принципом, як на мене. Ще це в Старому заповіті Бог говорив до Давида, і неодноразово ми це бачимо в житті апостолів, а потім самого Ісуса. Це момент смиріння. Пам'ятаєш, Бог говорить до Давида, каже, я хотів послуху твого і смиріння, там, а не багатство, яке ти мені запропонував, і жертв, які ти мені запропонував. Тому я думаю, десь в цьому контексті, як ми можемо, образно говорячи, запросити Духа Святого. Дух Святий – це особистість.
Він хоче працювати і він вже робить свою роботу в церкві, в особистостях, в кожному християнині. Що йому заважає? Моя система. Йому може заважати якраз моя така, як це називається, технократія, чи мої, мої техніки, якими я вмію. Дух Святий Старян, в мене тут є три моделі вивчення Біблії. Нащо ти мені взагалі треба? Що, що таке смиріння в цьому контексті? Смиріння – це коли ти підходиш з позиції, Дух Святий, Боже, я не розумію і не зрозумію цього тексту ніколи, поки ти мені його не поясниш. Неважливо, скільки в мене технік є, які з них робочі, які не робочі, я не зрозумію його все одно. І що саме найголовніше, якщо ми вже говоримо в контексті, наприклад, Біблії, вивчення слова і проповіді, проповіді, да? То проповідник, мені здається, наймудріше, що він може зробити, і найуспішніший проповідник – це той, який говорить, Дух Святий, в тебе є слово до церкви. Якщо ти хочеш, донеси його через мене. Ось я твій інструмент, ось я твої, твоя посудина, наповни мене, скажи мені. В мене є така фішечка, знову ж таки, зараз може виглядати, як наче я такий весь правильний, це абсолютно не так, потребую милості Божої благодаті. Але в мене є одна фішка, і моя дружина це помітила. Вона, колись вона мене запитала, я проповідую досить часто, а щоб я готувався, вона бачиться досить рідко. І вона одного разу, маючи таку сміливість, добре говорить, слухай, а ти коли взагалі готуєшся? Тобто виглядає, що Міша це виходить на сцену. Давайте, друзі, зараз почитаємо щось. І я їй розказую, слухай, кажу, я насправді, коли я знаю, що я пропийду за тиждень, за два, за три, я виношу ці думки, цю проповідь просто кожного дня. Іноді навіть, я навіть переживаю, бо я не можу до кінця зрозуміти, що Бог хоче, щоб я доніс до людей. Тому перші декілька днів, або як мінімум, ну, більшість проповідників скажуть, готуватись ідеально, це тиждень до проповіді. З понеділка до наступної неділі. Хтось з теологів говорив, що 40 годин там точно треба готувати. От. Я про що кажу? Коли я готую проповідь, мої перші два дні, там, тільки я знаю, що я маю проповідь, Господи, а що ти хочеш сказати? Ну, для мене це реально важливо. А чи я здатний це сказати? І дуже часто, що відбувається, не саме приємно з проповідниками, але Бог допускає тебе пережити те, чому ти будеш навчати. І дуже часто ти якраз там не самий успішний. Бог проводить через елемент смиріння, про який ми працюємо. Що робить Дух Святий? Він зміряє тебе, зміряє мене. Для чого? Для того, щоб в проповіді був не я красавчик. Ось, в мене все виходить, тому, браття, сестри, наслідуйте мене. Апостол Павло про це говорить, до речі, наслідуйте мене, як я Христа. Але він це робить з позиції, я був всім, що, що в мене було. Заради Христа все це називаю мусором, тепер у мене є Христос. Тому я думаю, тут важливо нам десь дозволяти Духу Святому діяти, дозволяти йому працювати, бо він нікуди не дівається під час читання, під час готування проповіді. Ми його тільки можемо погашати якраз чим? Своїм вмінням, своїми знаннями, своїми навичками, своїми, ну не знаю. Пам'ятаєш, о, до речі, просто Бог зараз дав, пам'ятаєш Самсона? Що він сказав, коли йому дали, обрізали всі волосся? Піду, як раніше, зроблю те, що вже робив. А потім є дуже ключовий текст, прям лякаючий, але не знав, інший Дух Божий залишив його. Піду як раніше, це я можу там, піду проповідь напишу як раніше, але вже немає тої сили, тобто немає коннекту, десь щось відбулось, надрив. І це саме про якраз Самсона. Піду як раніше, зроблю там, розберусь з тими фалестимлянами. І там далі текст продовжується, але не знав, інший Дух Божий відійшов від нього. Ну тут цікаво, тому що виходячи з цього тексту, я, ну, я би запитала, як я можу відчути, да, коли я, наприклад, читаю слово, ну типа як раніше, да. Я сіла собі в свою кімнату, там читаю і... Можна відповідь на це питання? Так, да, я ще навіть не знала. Це називається коннект. Я просто думаю, що більшість глядачів те саме скажуть. Як ж тоді відчути, що ж тоді справжнє, що ж тоді там пластмасове, не справжнє. Мені подобається один текст Біблії, бо я собі це теж думав. От, навіть про ефір не думаючи просто. Знаєш, в Тимофія написано, що Слово Боже, воно докоряє, наставляє, навчає і направляє. Так, так. То для мене відповідь дуже проста. Якщо жодних з цих чотирьох елементів, яких в Біблії написано, що воно робить, власне, не відбувається в моєму житті, то або я пластмасовий, або Біблія не справжня. Тобто розумієш? Це може бути ідентифікатором того, що так. Святий Дух зараз не приймає участі. Я просто займаюся, ми, знову ж таки, маємо робити наступним чином. Святий Дух, він що робить? Він же ж побуджує нас до змін. До певних. От, власне, що ми говоримо? Слово Боже навчає, наставляє, докоряє, виправляє. Це ж робить Дух Святий. Через слово. Так. Він робиться. Якщо цього не відбувається, мені треба запитати себе особисто, десь зупинити всю свою, можливо, навіть діяльність. То, Господи, да, я втратив конект. Тобто ми не можемо, знаєш, бо є небезпека, Дух Святий перестав працювати. Я такий прикольний, а він щось, ну, виїхав. Переїхав в іншу квартиру, знаєш. Ні, це так не працює. Ми вгашаємо Духа, ми виштовхуємо його з свого життя.
іноді вчинками, іноді гріхами, іноді бездіяльністю, іноді просто тим, що він нам 100 разів сказав, що треба робити, а ми ігнорували, uh-huh. і тим самим його погасили, і він вже, його голос не такий, не так зрозумілий, чіткий uh-huh. І близький. Тому тут, я думаю, більше питання не до Духа Святого, а до особистого серця кожного з нас. Uh-huh. Де, на якій хвилі ми, ну, з Богом в стосунках. Це завжди питання стосунків з Богом. Uh-huh. От. Але от ці 4 елементи, як мінімум, людина може собі думати, коли ми говоримо про читання слова, людина може собі аналізувати, чи працює, чи не працює, чи Боже Слово навчає мене чомусь, uh-huh. чи Боже Слово мене докоряє в чомусь, виправляє, наставляє. Uh-huh. Або направляє, я вже не пам'ятаю, вибачте, точно дослідно ці 4 слова, але вони... А ось я собі записав. Докоряє, навчає, виправляє і направляє. Uh-huh. Ось, власне, що воно має робити. Одне з цих має робити. Я коли, наприклад, готую проповідь особисто, теж собі це ставлю за ціль. Uh-huh. Що ця проповідь навчить людей, в чому вона їх докорить людей, ну, власне, да, в чому можливо виправить і як направить. Тобто, бо направлення це якраз рішення. Я жив так, я зрозумів, що неправильно, а тепер uh-huh. як? Ось. Ну, от багато таких коментарів від молоді, які я чула в особистих розмовах, і які там мені писали в інстаграмі часто, це, типу, як діагностувати Святого Духа в моєму молитовному житті і де закінчуюсь я і починається він. Ти розумієш, навіть якщо, от коли людина вже не один рік там в церкві, mm-hmm. і вона вже плюс-мінус знає всі правильні відповіді, вона може вмикати своє аналітичне мислення і просто, наприклад, з історії з Самсоном, витягувати mm-hmm. просто для себе практикум, просто для себе, там, слухняність, наприклад, mm-hmm. чи, ну, тому що ми всі знаємо, якісь правильні відповіді, які лежать на поверхні. Mm-hmm. І питання, от яке, ну, правда, часто задають, як я можу зрозуміти, що це його дія, а не моя? Mm-hmm. І друге, типу, от де маю закінчитися я і де має початися він? Знаєш, як ми говоримо, є загальне откровення Боже, є особисте. Я думаю, так само тут. Апостол Павло говорить, вже не я живу, живе мені Христос. Mm-hmm. Це один з таких принципів християнства, це не про нас, це завжди про нього. Якщо ми говоримо далі про роль Духа Святого, там, в молитві, не знаю, в читанні слова, з Біблії можемо побачити таких, як мінімум три цілі або три основи роботи Святого Духа. Uh-huh. Перша з них – це розуміння Біблії для нас, він дає. Другий з них, щось мене записав, це спасіння тих, хто гине. Uh-huh. І це буде його роль. І третє – це формування християнського характеру. Тобто я не можу освячувати і змінюватись без сили Святого Духа, uh-huh. без його дії. Де закінчується Дух Святий, де закінчуюся я, починається робота Святого Духа, я би взагалі, мабуть, так би не ставив питання. Я вірю, що поки ми на землі, поки ми в плоті, в тілі, в нас є співпраця з Богом. Пам'ятаєш біблійний текст? Святий нехай освячується ще. А ми читаємо в тексті, що всякий, хто вірить в Ісуса, Сина Божого, має вічне життя, він омитий, очищений, освячений. Тобто ми маємо статус, ми святі в Христі. А потім Біблія говорить, так освячуйся далі. Що це означає? Ну, так, це так. Моя частина відповідальності, uh-huh. розумієш? Тому я думаю, в цьому контексті так само ми не можемо і не маємо ігнорувати Святого Духа в роботі його, і маємо бути слухняні, чутливі до того, що він говорить, але при цьому маємо певну свою особисту відповідальність. Дух Святий за мене не відкриє Біблію ранком, не вибере замість мене її читати чи не читати. Uh-huh. Ну, серйозно, це твоя особиста відповідальність. Тобто, якщо хтось думає зараз, навіть слухає цю програму, чи взагалі я буду чекати, коли Дух Святий мою Біблію відкриє, то це не станеться ніколи. Mm-hmm. Ти маєш працювати з ним разом. Потім ми говоримо там про спасіння тих, хто гине. Дух Святий говорить, що він прийде, він докорить світ в гріху. Хто це буде робити? Церква. Яким чином Дух Святий через церкву? Mm-hmm. Да? Потім ми хочемо змінювати свій характер, наприклад. І, ну, ми говоримо, що духовне зростання – це певні зміни. В Біблії ми бачимо декілька таких аналогій. Там є виноградна лоза, Ісус, ми там гілки, да, і всі ці очищення. Де він... Тобто це формування характеру. Дух Святий це робить. Наприклад, Дух Святий докоряє тебе в чомусь або мене в чомусь. Я ігнорую, відбувається очищення, або там воно uh-huh. характер не відбувається. Uh-huh. Тобто я йому кажу, ні, дякую, мене це не цікавить. Да? І що наступного разу Дух Святий знову десь докоряє, знову не цікавить. І менше, і менше, і менше він має впливу на моє життя. І це може свідчити про те, що я віддаляю дуже від Бога. Тут зараз може посипатись питання про спасіння. Це питання іншого ефіру, мабуть. Сьогодні ми говоримо про роль Святого Духа або про дію Святого Духа під час читання молитви. Це абсолютна співпраця 100% uh-huh. двох. Бог бажає, і ми бачимо через жертву Христа, через народження, втілення Христа, що йому цікаво, йому не байдуже людство. Ми це точно бачимо. Це, знаєш, беззаперечне свідчення. А тепер чи я цього бажаю? Угу. Тобто це така співпраця.
Хоча Біблія говорить, що царство Боже силою береться, тобто він йому не байдуже, він все для цього зробив. Але відповідальність або така от зустрічна реакція повинна бути від кожного з нас. Да, ми беремо на себе так чи інакше відповідальність за процеси освячення. 100%. Ми до речі, це признак життя духовного. Угу. Якщо людина, я завжди кажу, що для мене, ну тут йде церковна дисципліна, всі ці питання, знаєш, гріхів, для мене не показник праведних, що не грішать ніколи, для мене показник праведності або спасенності, що ти продовжуєш боротися з гріхами і не даєш їм права прижитись. Абсолютно нормально, хай собі живе. Ну, подумаєш, один грішок, знаєш. Тобто ця боротьба, наявність боротьби, свідчення, що людина духовно жива. Ну, дивись, якщо взагалі підсумувати от те, про що ми говоримо, про що я веду тут таку активну пропаганду, да, в цій програмі, це те, що ну, Слово Боже треба вивчати. І я вже ж це, ну, це не означає, що брати його вивчати все на пам'ять, хоча я тебе хотіла запитати про інструмент того, чи взагалі вивчаєш ти Слово? Ага. На пам'ять якісь уривки. Бо реально серед молоді є така думка, що це робити старомодно. Це не актуально. Взагалі, типу, навіщо це вивчати, якщо це зараз завжди в доступі? Да? Як, ну, як це типу, може сильніше діяти на мене і на моє серце, ніж я відкрию собі і буду пам'ятати, де воно написано, ну, в кращому випадку. Перед тим, як ти даш рефлексію на цю думку. Бабуся мого чоловіка, вона все своє життя, 90 років свого життя, да, вона постійно щось вивчала. Це там, типу, були реально уривки на пам'ять. Ти приходиш до неї додому, вона тобі я Жанна сідає, я вивчила вірш, я зараз тобі розкажу. І це, типу, вірш не тільки з Біблії може бути, а просто там якийсь християнський вірш. І знаєш, і вона ну, настільки була в трезвому розумі от до кінця свого життя. Навіть же коли вона була з інсультом і лежала, не могла рухатися. От наскільки вона цим словом жила, що коли вона втратила змогу читати, вона цитувала і говорила це слово просто на пам'ять. Okay. Я думаю, що це ну, дуже сильно. Але от моє питання до тебе. Як ти аргументуєш, що Біблію потрібно вивчати, якщо потрібно, да, місця з Біблії? Ну, і яку ти тезу даш на оці от, молодіжні такі думки? Ну, на молодіжні думки я, до речі, не можу там прям сказати, що такого зустрічав багато. А може я в якихось інших кругах кручусь, чи просто навколо мене якісь правильні віруючі. От. Але погоджуюсь з тим, що ми зараз в такий період або час діджиталізації, все під рукою, все максимально швидко. Якщо ти одне слово, яке знаєш, ти вже його там вводиш в цей пошуку, як називається правильно, пошукач, я не знаю. Ну, тобто в Біблії самі є там шукати там по слову. Да? Але я би рефлексував на інше. Біблія сама про себе говорить, що пам'ятаєш, ми маємо найвірніше пророче слово. І добре робимо, якщо до нього звертаємось. Якщо це так, і наш глядач, і ми з тобою погоджуємося, що це справді Біблія, це найвірніше пророче слово про майбутнє, про теперішнє, та навіть про минуле, то, я думаю, очевидним рішенням було б його знати. В ньому добре розбиратись. Бо це, в принципі, ну, Біблія взагалі відкидає віру без Біблії. Почуйте, будь ласка. Люди, почуйте це, будь ласка. Біблія відкидає віру без Біблії. Вона говорить, що віра через слухання. То якщо ми говоримо про те, що моя віра хоче зростати, я хочу, вона зростала, то це абсолютно перший, я не знаю, кирпичик цього всього фундаменту, це Біблія, це читання. Тому я би тут сказав би якраз про цю ідею, що якщо ми віримо, що Слово Боже це істинне і пророче слово, яке неймовірно круте і потужне і минулого, і сьогодення, і завтрашнього дня, то мені абсолютно з ним цікаво. Чи рекомендував би я вивчати тексти на пам'ять? Дуже би рекомендував, чи роблю це, я роблю. Зараз, буквально десь приблизно місяць, у мене немає Д-групи. Певні там обставини змінили в житті, але довгий період була Д-група, і ми на Д-групі завжди вивчали тексти біблійні. Д-групи – це там група підзвітності для пацанів. От, можливо, хтось не в курсі. І це неймовірно круто. Я вважаю, що боротьба за наш мозок іде дуже сильна, дуже потужна, тому ми запам'ятовуємо, ми наповнюємо себе чимось і потім живемо таким чином. Мені чомусь згадалась історія одна цікава, я хотів би, може вона просто комусь буде таким аргументом, що так треба. Бабуся, ти про бабусю розказувала, я трик, бабуся. Бабуся своєму внуку дає корзину і говорить, піди принеси води. Знаєш цю історію? Не. Піди принеси води з річки. Він пішов в річку, набрав води, поки доніс, нема води, бо корзина витекла все. І такий прибіг, бабусю каже, я даремно це все зробив. Вона, ну приведи ще раз, побіжи.
Він ще раз бігав, ще знову водички там приніс. Угу. Вже він спішив максимально швидко. Ну і що він приніс? Ну, каплі якісь, знову угу. нема води. Так три рази зробив. Бабуся йому бігає за водою. Він прийшов третій раз, говорить, бабуся, це безкорисно, дай мені якесь відро, тому що подивись, я води ніякої не приніс. Вона бере цю корзину і каже: подивись всередину, вона неймовірно чиста. Ти її просто вимив, поки ти бігав за водою. Ось я думаю, іноді, коли ми говоримо про читання слова, там я щось не розумію, та на що взагалі запам'ятовувати, насправді неймовірно шліфується наш характер, наш світогляд, коли ми вчимо Біблію. Тому я би дуже рекомендував. Просто питання в тому, що саме вивчати, якщо ми говоримо. Ну бо ну давай ми зараз з тобою закинемо челендж, а давайте вивчимо Біблію всю на пам'ять. Ну ми потеряємо дуже багатьох слухачів. Я би можливо сказав для себе особисто. Ось у нас є таке поняття, така от дисципліна, апологетика там. Тобто десь основи віри, захист віри. І можливо, якщо людина собі задає питання, а що, що ж мені почати з чого? Почни вивчити там два вірші про спасіння. Не знаю, Івана 3:16. Так Бог полюбив світ, це класичний, да, там, золотий вірш його називають. Вивчи там декілька віршів про хрещення. Чому ми віримо, що хрещення приймають люди в дорослому віці? Там, Іван Хреститель хрестив, закликав всіх до хрещення, дітей в Біблії хрещаємо, їх немає. Тобто вивчи якісь такі тексти біблійні, які допоможуть зміцнити твою віру. І це буде твоя особиста апологетика, захист твоєї віри. Тому що в основному що відбувається? Відбувається наступне. Ідуть собі двоє людей по дорозі, один віруючий, один невіруючий, у них відбувається діалог. Дружній, абсолютно відкритий. Але ти не знаєш жодного тексту на пам'ять. І брати Біблію, зараз шукати в тому, що ти називаєш фундаментом свого життя, теж якось дивнувато. І ти не можеш іноді ну, просто протистояти навіть ну, елементарній думці свого друга. Якийсь світ гурту, якось це все не обґрунтовано. Іноді текстами Біблії можна це зробити. І коли ти тут їх пам'ятаєш, вони відбуваються тут. Ще один з моментів або причин, чому я вважаю запам'ятовування тексту, це дуже, дуже важливо, бо дійсно формується і очищується тут. Сам світогляд формується. І серце готове змінюватися більше. Тобто в тебе аргумент найбільший для будь-яких змін – це Боже Слово. Чому? Тому що воно пов'язане прямо з Богом. І ми говоримо, да, що яке твоє відношення до Слова, таке твоє відношення до самого Бога. От. Кажеш, любиш Бога – люби Його Слово. Не любиш Його Слово – не придумуй. Не придумуй. Да. Тому тут все напряму пов'язано. Абсолютно рекомендую вивчати на пам'ять. Наприклад, мені за період війни на пам'ять прям не вивчив жодного, але декілька віршів позапам'ятовував, це псалми. Вони дуже прикольні, вони втішають, вони десь там допомагають розуміти обставини дуже непрості, складні, там війни, труднощі, вбивства. І ось в псалмах є такі, знаєш, всякі штуки. Ну, там 22-й псалом, 138-й псалом мені дуже подобається теж. О, тому ну, побажання, да, 100% вивчати це круто. Завершуючи взагалі нашу розмову, не хочеться завершувати, але я думаю, що ми сказали дуже класну, не знаю, таку базу. Мене завжди смішить це слово, але це база. Святий Дух – це база, і слово – це база. Ми можемо зробити такий підсумок, що ми маємо віддавати собі, ну, для себе уяснити те, що це двосторонній процес. Так? Святий Дух завжди з нами, але за нами відповідальність. Так? Відповідати на процеси освячення, так? Приймати в них активну участь. Класно вивчати Боже Слово на пам'ять, тому що це може стати інструментом і в евангелізації, і... Я тебе сильно приб'ю, якщо згадаю про Ісуса в пустелі? Ні, не сильно. Ну, він же ж, ми ж бачимо, ми ж називаємося християнами, там, або маленькі христосики, да, там, ті, хто наслідують Ісуса. Ну, це ж круто. Тому, ну, якщо наш вчитель, наш, Біблія називає його той, хто звершив віру, тобто зробив все перфект, ідеально. Він відповідає сатані, написано, то що який аргумент нам треба ще більше, щоб 100%. Цитувати тексти Біблії на ті чи інші обставини життя. Ну, тобто, це ж зрозуміло, і ми це бачимо чітко в Біблії. Написано, значить я маю знати, що написано. Якщо я не знаю, що написано, це не про втик Святого Духа або пастора церкви. Це мене особисто стосується, бо є питання. От, і тут уже дійсно, мені здається просто, що через те, що ми... Ні, через те, що ми практикуємо, те, на що часу багато витрачаємо, десь бачимо свої цінності. І, на жаль, буває, часу бачимо, що це не слово. Класне місце з Біблії ти згадав, тому що тоді ми розуміємо про те, з ким ми маємо справу. Тому що диявол теж знає Слово Боже. І ну, це, мені здається, обличчям в грязюку, якщо ти не знаєш те, що знає твій ворог. Ти маєш знати це слово, тому що це твоя зброя. От. Дякую велике тобі. Це твоя база. Це твоя база. Твоє слово, так. Да. Дякую тобі велике за розмову, за натхнення. Нехай це буде натхненням для людей, які ну, реально зіштовхуються з цими питаннями. Вивчайте слово,
Можна я одну ще репліку скажу? Да. Я перепрошую, я не знаю, може ти мала закінчити програму. Просто я згадав, мені колись на хречення моя мама подарила біблію бумажну таку, паперову. І на самій першій сторінці вона написала дуже прикольну фразу. Чи вона написала, чи хтось інший, але там було написано, або ця книга утримує тебе від гріха, або гріх стримує тебе від цієї книги. І мені ця фраза, вже там біблія, не знаю, де вона навіть, це було дуже, 2005 чи 5 рік, але ця фраза тут. Я вивчив її, до речі, і мене завжди десь мотивує. Я розумію, що йде, як ти сказала, боротьба. І ворог знає слово, він навіть знає, як його перевернути, викрутити, вивернути, щоб, не знаю, там ми себе переконали, що абсолютно нормально його не знати. Але правда залишається такою. Або ми, знаючи писання, чекаємо від гріха, або гріх пройшов, і книга ця так десь там хай собі лежить. Прикольна книга. Амінь. Давай залишимо нашу аудиторію з цією думкою, тому що вона дуже сильна. Дякую тобі велике за розмову. Дякую, і що ти прийшов, приходь ще.